Світлана шукає свого безвісти зниклого сина Сергія. Жінка каже, сьогодні вже третя акція нагадування про полонених, у якій бере участь. До цього їздила на акцію до Ізмаїла та у Київ. Тепер у Миколаєві. Зник Донецька область, Мар'їнка. От і 5 місяців. Не слухав, не духу, не знаю, де його шукати. Люди добрі, допоможіть. Побративі, може хто бачить, може хто з ним був. Він пропав, немає нічого. Де мене обращалися, де ніхто нічого не говорить. На повернення чоловіка з полону чекає Віолетта. Розповідає, до акції приєднується щотижня, аби привернути увагу суспільства до військовополонених. Найбільше бажання всіх цих людей, щоб наші рідні були поряд з нами. Тому що третій рік в полоні, третій рік в пеклі. В полоні пекло. І ми всі це знаємо. І, на жаль, наші рідні досі залишаються там. Юлія чекає з полону свого брата. Дівчинка каже, знає, як його зустрічатиме. Я його дуже сильно буду обнімати. Один з синів Олега в полоні вже третій рік. Чоловік каже, сподівається, що участь у акції допоможе повернути сина. Але, за словами чоловіка, відчуває, ніби перехожим людям байдуже. Бачите, їздять да їздять. Ви стоїте та стійте собі далі. Ми не воюємо, нам не треба. У акції взяло участь 150 людей, каже інспекторка сектору превентивної комунікації Алла Жугда. Поверніть АЗОВ! Поверніть АЗОВ! Поверніть 46-го окремо! Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.